Ну, барважна артобстріли. Це працювала арта ворогів. Ворожа арта працювала, арта, танчики, мінометка. Це все тут відбувалося, і всі ці хати, вони розбомблені за допомогою наших так званих братів, які нам ніколи братями не були. Вишня, вишня, я вам от. Конец вишні, це ближе к каштану, сюди горі. Вишні, звичайно, там де кокос. Тут були бої, вони тут крізь лежать, і в полях, і в хатах. Ті, що з вулиць, там їх трохи поприбирали, там, де нормальні люди ходять. А так вони десь розкидані, ми їх не ховаємо. Отдихають черти. Ну, тут стояла ще БМП біля дамби, біля водосховища. Вона стояла 280 метрів від позиції орків, і вона була майже ціла, там щось перебит, чи радіатор був, чи що. Вони її кинули, втекли, ми її забрали, тепер це наша БЕХ. Свіжа, джатая, б***ка, БЕХа. Це до 68-го року. Ми її відбили, майже з-під носа їх забрали. Так що тепер в нас на озброєнні є беха, яка буде їх. Буде, да. Відремонтуємо, і вона буде служити нашій Україні. Ну, розвідка доложила, що доклала, що є машина, яка кошмарить наші позиції хлопців. І вона стоїть в такому місці цікавому, що якщо там піднатужиться трошки, то можна її тихенько туди смикнути, якщо все добре відпрацювати спочатку на папері. Відпрацювали, сходили в розвідку, попали під мінометний обстріл, тому що вони пристріляли позиції. Вони розуміли, що туди можуть з'явитися хто-небудь із Збройних сил України. Тому після обстрілу, коли вийшли, через два дні відпрацювали повністю операцію по евакуації цієї техніки ворків з-під носа. Тому відпрацювали все від початку до кінця, і вся операція по евакуації цієї машини з повним боєкомплектом тривала 4 минути 37 секунд. Орки навіть не встигли прокинутися, бо бехи вже не було. Треба відпрацювати, значить, поміняти головку, прокладку головки блока, там є проблеми, що протікає вода. І потім, коли вже буде на ходу, ми хочемо зараз, в даний момент, цю бойову машину поставити на ноги таким чином, щоб вона нас в бою не підвела. От, тому зараз з командуванням нашого батальйону робимо всі зусилля для того, щоб швиденько поставити її на ноги, і вона пішла в бій. Снаряди всі вже підписані, від кого буде сюрприз. Тобто повернемо їх знову їм обратно, але вже з надписом. Снаряди частково були в цій машині. От зараз ми їх виняли для того, щоб вони не, як то кажуть, не мішали нам там всередині працювати. От вони заховані, підписані. Від кого і за кого ми з Олегом Сергійовичем повернемо. І, так сказати, борги за тих наших друзів, котрі загинули ще в 2014 році, в 2015-му, не пробачимо за це все. Я пишу за свого друга, який загинув в листопаді 2014 року, от, за Юру Цибуліна. Хай він прилетить отім оркам, і хай 10 від нього постраждає, так як загинув мій друг. Ти просто пам'ятаю, тут 120-ку дають тягалі, блядь. Коли ми тварші. Бо я так 120-ку одну так положив, вторую так взяв. Що пишемо? За Маріуполь.
і з крапкою. Від всіх. Тримай. Вони не дуже близько підходять на відстань там пострілу РПГ або АТ-шки, або РГВ-шки. Тому більше коригуємо нашу арту, і вона наносить артилерійські удари, і таким чином ми її знищуємо. Скажіть, тут місцеві взагалі залишились якісь? Чи? Тут є, в цьому селі майже, не майже, а нікого немає. Є один дідусь, який тут живе. Він сказав, що він тут народився, він тут і помре. І він з нами сусідував навіть під обстрілами. І він, ну, такий прикольний дядько. Ми з ним трохи спілкуємося, допомагаємо. Місцеві йому передають якісь передачі. Ну, і він досі тут живе. Люди вірять в ЗСУ, люди вірять в нашу перемогу. І вони впевнені в тому, що ми підемо тільки вперед. Ми дуже старовинна нація. З чітким розумінням гідності, честі. І ми дуже мирні люди, поки нас не чіпають. А тих, хто нас чіпають, ті довго не живуть.